Вони рятують життя, повертають людям здоров'я, працюють у вихідні та свята і часто жертвують своїм здоров'ям задля здоров'я інших. Традиційно в третю неділю червня в Україні відзначають День медика. У Трускавецькій міській лікарні відзначення професійного свята розпочали вже сьогодні. Сьогодні в нас в лікарні з нагоди медичного працівника будуть урочисті збори відбудуться з участю міського голови, працівників, керівників профспілки міста. З метою тих зборів невеличкий концерт силами Народного дому міста буде даний. І відзначимо кращих працівників грамотами. Міський голова своєї сторони, я як головний лікар своєї сторони. Таке невеличке святкування. Трошки між буднями хочемо зробити свято нашим працівникам. Понеділка по суботу ходить лікар на роботу. Якщо раптом захворію, може вийти і неділю. Він мені призначить ліки, перевірить горло, ніс, скаже їсти борщ і кашу, що подужав я під ріс. Має масу проблем. Не тільки таке зі здоров'ям, а є й проблеми сімейні, є психологічні травми. Коли людина біжить до тебе, щоб розказати тобі наболівше, і не до кожного лікаря можна звернутися. Ви знаєте, я так вважаю, що лікар – це є покликання, тому що не завжди витримаєш те, що тобі говорять. Це спілкування з пацієнтом на протязі 24 годин. Я хочу за весь цей період, що я проробила в лікарні, я хочу сказати, що я ні одного дня не пошкодувала, що я в медицині. Навіть не зважаючи на те, що і тяжко, і можливо, були і вдячні пацієнти, і невдячні, люди різні, і з людьми дуже тяжко працювати. За весь цей період треба знати, що ти хочеш їм допомогти, і що вони тебе завжди чекають. Одні говорять, ви знаєте, мені практично дуже легко, коли мені зі мною тільки поговорив. Я маю дуже багато вдячних пацієнтів. Можливо, я не всім годила, можливо, є якісь свої нюанси, можливо, це вимагає від нас і наша робота. Але я стараюся, навіть якщо є якісь зауваження, навіть якщо це сказано десь зі сторони, я стараюся виправляти ті помилки. Я працюю
лікарем лаборантом вже 52 роки. В Трускавецькій міській лікарні я працюю 32 роки. За той час багато що змінилося. Україна постійненько розцвітає. Від радянської України вона переходить до України самостійної. І дай Боже, щоб все вдалося. І щоб все було гарно. Вже 20 років я працюю в медицині, саме в Трускавецькій лікарні 10 років я працюю. Важливо, звичайно, для нас є людина, тому що саме для цього і ми віддаємося отаким, ну, я вважаю, що раз людина віддається, це є соціальний напрямок, це є людина, це її здоров'я. І не тільки здоров'я тілесне, а і душевне, тому що зокрема, наша мета присвячена тому, знаєте, як то кажуть, людина виздоровлює не тільки від препаратів, а й від доброго слова і від того, тої надії, яку дарує лікар при спілкуванні з хворим пацієнтом. Я вітаю весь колектив, весь величезний колектив нашої лікарні, всіх медиків Трускавця із вашим професійним святом. Ви його заслужили. Нехай на вашому обличчі ніколи не засає посмішка, хай блиск в очах завжди іскриться, коли ви бачите своїх пацієнтів, вдячних пацієнтів. І нехай вас багато-багато років пам'ятають всі люди, які живуть в Трускавці, тому що ви того варті.